У Рівному молодики напали на двох жінок. Події розгорталися у центрі міста. Компанія жінок та чоловіків разом відпочивали. Зненацька останні стали агресивними, побили знайомих, відібрали в однієї із них сумку та втекли. Двоє постраждалих зателефонували на лінію 102. За деякий час патрульні знайшли одного з навмисника, виловили його з озера на гідропарку. Через 25 хвилин відшукали іншого зловмисника. Як з'ясувалось потім, обидва мають проблеми із законом. Після того, як вони скривдили двох жінок, вони вчинили схожий напад на іншого громадянина. Чоловіків доставили до відділку поліції. Свої дії вони пояснюватимуть слідчим. Патрульна поліція Рівного дякує небайдужим громадянам, які долучились до пошуків, і завдяки їм дуже швидко, дуже оперативно зловмисників знайшли.